Вітаю, програма «Тема дня», працюю в прямому ефірі. Вчора, 7 серпня, на офіційному сайті президента України оприлюднено петицію. Вона стосується Рахівського району Закарпатської області, а саме збереження її, його як окремої адміністративно-територіальної одиниці. За реформою децентралізації в області замість 13 районів має залишитися 3 або 4. Які саме та що зміниться для мешканців, про все це говоримо і сьогоднішнім гостем. З директором Закарпатського центру розвитку регіонального розвитку місцевого самоврядування Іваном Демянчуком. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. А до початку нашої розмови я пропоную послухати аргументи автора петиції Михайла Влада, чому, на його думку, Рахівський район має залишитися. Є методологія створення районів або повітів і методологія створення госпітальних округів. Постанова про затвердження порядку утворення госпітальних округів. Іде мова за принципи створення госпітальних округів. Іде мова за радіус від центра госпітального округа до найвітальнішої території, не більше 60 кілометрів. У нас є такі села, як Лазищина, Чорна Тиця, які віддалені від Тячева на 110-120 кілометрів. Тобто госпітальний округ в Тячені може бути для таких населених пунктів. Тому створення госпітального округу може бути тільки з Рахові. Адміністративно-територіальну реформу, там чітко сказано, що на базі створення госпітальних округів створюється і повіти. Отож, пане Іване, чи погоджуєтеся ви із думкою автора петиції? Я дуже радий, і я знав, що на Рахівщині, на Закарпатті є дуже розумні люди, тому ця петиція – підтвердження тому, що буде відстоювання тої чи іншої думки. Але я б розділив ці питання, питання госпітальних округів. Я не бачив ні в одному за чіткому якомусь чи методології, чи якомусь законопроєкті, чи просто якихось різних думок, щоб госпітальний округ був прив'язаний до того чи іншого району. Медицина – це медицина, а адміністративний устрій і сама система управління – це зовсім інше. І тому питання пов'язувати, як кажуть, змішувати в одне й те саме, зараз просто шановному, який зареєстрував петицію, недоречно. Я з впевненістю і щиро вірю, що, напевно, в Рахові буде госпітальний округ у питаннях медицини. Але це має вирішуватися вже професіоналами своєї справи, дійсно враховуючи ті кілометражі і ті основні бази для покращення якості надання медичних послуг. Ось, до речі, автор петиції Михайло Влад, він стверджує про те, що Тячів знаходиться за 30 кілометрів від Хуста, а центр госпітальних округів має знаходитися не менше 50 кілометрів. Це означає, що Тячів, швидше за все, буде приєднано до Хуського госпітального округу. Якщо до нього приєднають і Рахів, то із Рахова до Хуста більше 100 кілометрів. Майже стільки ж, як і до обласного центру Івано-Франківська, де можна отримати більш кваліфіковану медичну допомогу, бо там заклади вищого рівня. Отож, на вашу думку, чи недоцільніше створити ще один район? Рахівщани проживають на території Закарпатської області. Я думаю, вони будуть отримувати послуги в Закарпатської області. Це по-перше. Про адміністративно-територіальний устрій треба розрізнити. Я сказав свою думку і вважаю, по госпітальних питаннях зараз недоречно говорити, хоча вона вже мусолиться також на рівні області, як правильно запропонувати і скільки госпітальних округів. Адміністративно є методика створення адміністративних центрів. Це набагато по-іншому і набагато принципово, адже в Рахівському районі буде створено фактично на базі Рахівського району щонайменше 3 або 4 об'єднані територіальні громади, які фактично будуть надавати первинну медицину і всі послуги, ті, що надає зараз районна влада. Тому доцільність і функції як району чи повіту, як воно буде передбачено в законодавстві, поки що райони записані в Конституції України, це зовсім інші функції. Методологія формування проходить і по всій Україні. Одним методом, можна сказати, одною методологією фактично. Тобто спочатку йдуть міста більше 50 тисяч, у нас їх два.
потім дійсно 60 кілометрів доточується і фактично появляється трохи менше, 30, там, декілька тисяч менше, ніж 50, це місто Хуст. І потім появляється опять пропозиція або метод доточування, так називаємо. Ми дивимося, що центр фактично 60 кілометрів попадає десь в смт Солотвино. Фактично ні місто Тячів, ні Солотвино не мають 30, в тому числі і місто Рахів. Тому тут виникає дилема, чому 3, я даю вам відповідь, або чому 4. Четвертий – це фактично той варіант, якщо буде пропонуватися обласною владою, що там має сидіти просто представник президента з одною цілею – наглядовою або контрольною функцією за правильністю прийняття рішень об'єднаними територіальними громадами в майбутньому, які мають пройти цю всю процедуру, і тоді це буде укрупнення субрегіональне. Функції районів перейдуть. Фактично у нас залишиться в області не менше 50 об'єднаних територіальних громад, які і будуть практично своєрідними районами. Просто не буде сидіти голова райдержадміністрації, не буде районної ради, і тому ці функції будуть просто виконувати і якісно обрані представники об'єднаних територіальних громад, які будуть надавати всі ці послуги, що наш шановний телеглядач, який написав петицію на сайті президента України, будуть виконуватися. Це буде як мінімум Бичков, як мінімум Ясеня, як мінімум місто Рахове, і розглядається у зв'язку з гірськими специфічними даними, така як Богданська територіальна об'єднана громада в майбутньому. Я би хотів запитати думку, при таких розкладах, чи захотів би, чи діючий, чи майбутній мер міської об'єднаної територіальної, чи то Тячівської, чи то Рахівської, щоб там сидів контролер, який просто сидів і чекав його, переглядати його рішення, як найближче до нього. Звичайно, ні. Тому, якщо функції районів поміняються, і це будуть люди розуміти, і найближчим часом, з вересня місяця, ми будемо вважати, що Верховна Рада прийме ці закони про новий адмінтерустрій, про представників президента, які вони вже фактично розроблені. Багато таких речей, які нам допоможуть завершити цю реформу. І по всій території України чергові вибори нехай би відбудуться на новій територіальній основі. І рухати цю реформу просто разом, а не такими крапками на території Закарпатської області. Давайте послухаємо ще Івана Ковача, він голова Тячівської ОТГ, і каже, що Рахівський та Тячівський райони треба об'єднати в один і з центром у Тячеві. Давайте послухаємо. Я думаю, що Тячівський і Рахівський район мали би право претендувати на те, щоб префектура була у Тячівському районі. Якщо нема в Тячівському районі, тоді куди ми? У Хуст? Я вважаю за доцільним, щоб такий центр був у місті Тячеві, який би об'єднував Рахівський і Тячівський район. По різним причинам, по економічним, ми маємо зважувати на те, будуть надаватися послуги людям. У нас є міліція, яка об'єднує два райони, є прокуратура, яка об'єднує два райони, і вони знаходяться в місті Тячеві, суд, який є, об'єднує два райони. До речі, мешканці Рахова кажуть, що їх краще приєднати до Івано-Франківської області. Пропоную послухати коментар голови Рахівського РДА Павла Басараби. Основним принципом децентралізації є добровільність. Добровільність передбачає, що врахування наших побажань, я думаю, що на сьогоднішній день цього всього немає. На теренах Закарпаття Рахівський район є осередком Закарпатської області. У багатьох рисах побуту наші мешканці схожі на сусідніх галицьких та буковинських гуцулів. У 1962 році була проведена вже спроба укруплення районів без врахування історичних, культурних, побутових, ментальних інших факторів. І я думаю, що нам слід і сьогодні врахувати ці історичні уроки адмінреформи 62-го року укрупнення районів і звернути увагу на швидку її відміну, як такої, яка виявила свою недоцільність. Ми бачимо район Рахівський як окремий район, але зовсім ми себе не бачимо в об'єднанні з Тячівським районом. Кожен день до мене приходять
5, 10, 15 мешканців Рахівщини, які просто обурені про можливий територіальний поділ, зокрема об'єднання з Рахівським районом. А як ви бачите вирішення цього питання? Все ж таки, до яких районів або до якого району мають приєднатися Рахівський та Тячівський райони? Ну, я не міняю свою думку і скажу просто діючим. Дійсно, як і мають повноваження районні влади, ради ж адміністрації, я іншої відповіді не очікував. Тобто кожен буде тягнути за свою. Якщо ти не знаєш, як поступити, то поступи по закону. Давайте дочекаємося, щоб було чітко, недогадливими якимись речами, хоча методика є формування, і по такій методиці вже пройшли обговорення і вже дійшли згоди фактично в усіх областях по кількості. Дискусій було кількість населення, відстані. У нас будуть райони фактично Харківські 2,5 мільйона людей, або там Дніпропетровської області. Це не прив'язка. Прив'язка того, які будуть ці функції. Якщо будуть такі функції, як говорю я і багато експертів, і будуть пропонувати Верховній Раді прийняти, то неважливо, де він сидить, цей можна у лапках написати контролер, який буде слідкувати за певною кількістю на своїй території об'єднаних територіальних громад. Чим побільше в нього буде об'єднаних територіальних громад, то він більше зайнятий буде роботою і дійсно слідкувати за прийняттями відповідних рішень. Чим буде більш потрібно, я не бачу, щоб їх максимально більше ставити там 4 чи, можливо, якісь інші варіанти кількісні, щоб вони були на теренах нашої області. Щодо коментарю голови райдержадміністрації, межі областей не міняються ні при ОТГ, ні при районі. Тому Рахівщина – це Закарпатський край, вона знаходиться тут і буде процвітати на теренах Закарпатської області. Це навіть не обговорюється. І ці всі речі, минуле треба шанувати, але треба приймати правильні рішення, щоб дійсно було комфортно, якісно і добре жити в першу чергу тим людям, які живуть на тій території. Ми знаємо цю всю специфіку, ми врахуємо ці всі можливі специфічні і будемо пропонувати як експертне середовище добре, якісно сформувати об'єднані територіальні громади, які дійсно будуть обрані люди, не назначені, як зараз фактично в райдержадміністраціях прийшла та чи інша політична сила, призначила своїх, а обрані тими мешканими, тими населеними пунктами, і дійсно буде переживати, жити на тій території безпосередньо. І буде процвітати та чи інша територія, я говорю, за будь-яку об'єднану територіальну громаду. За яким принципом, ще нагадайте, як розподілялися райони Закарпаття? Ну, як будуть розподілятися? Так, ну, як будуть розподілятися, я ж кажу, обов'язково буде по методиці, які є, це Ужгород, Мукачево і Хуст. Все це інше, це все політичне або якісь пропонування Києву. А з цього приводу, до речі, маємо зараз карту на власних екранах. Так, Києву для створення 4-го повіту або району, як вже буде названо. До якого числа, до якого часу повинно вирішитися питання щодо можливого створення? Спочатку зараз проходить і максимально більше задача сформувати перспективні плани, щоб ми бачили цілісну картину майбутнього. До кінця року ці перспективні плани мають бути сформовані, щоб ми бачили кількість приблизно ОТГ. Це, звичайно, не догма, там плюс-мінус може з'явитися одна більше, одна менше, але це буде межа. І райони будуть проходити не по межі діючих районів, а по межі діючих об'єднаних територіальних громад. Можливо, там у нас є зараз дискусія, там село Довге, яке знаходиться в Віршавському районі, можливо, воно Довжанське краще було б до майбутнього Хуського району. Тому таких речей дуже багато, і ми будемо відслідковувати, пропонувати зробити по межах діючих об'єднаних територіальних громад. Скільки зараз маємо об'єднаних територіальних громад? Діючих об'єднаних територіальних громад у нас є 6, і 7 місто Мукачево, яка пройшла шляхом приєднання цього року, і в червні місяці була визнана постановою Кабінету міністрів, як Мукачевська міська об'єднана територіальна громада з центром у місті. Скільки на часі їх? Зараз у Центральній виборчій комісії є документи про Горонду Мукачевського району. Також на розгляді в обласній державній адміністрації ще 5 потенційних об'єднаних територіальних громад, які пройшли весь процес і чекають висновку і прийняття остаточних рішень по утворенню тої чи іншої об'єднаної територіальної громади. І також
по мірках на 1 число, на 1 серпня, вроді в 77 радах різного рівня, селищних, сільських, проходять різні етапи утворення добровільного створення тої чи іншої об'єднаної територіальної громади. Хтось на стадії розпочали, хтось вже приймає громадські обговорення, проходять в тих чи інших населених пунктах, хтось вже приймає відповідні рішення, хтось, напевно, вже перенесе чи цього тижня, чи з понеділка на висновок в обласну державну адміністрацію. Розкажіть тоді, яка доцільність поділу Закарпаття на райони, якщо і досі не утворено необхідну кількість ОТГ? Що має бути першочергове? Утворення всіх ОТГ в нашій області чи все ж таки поділ райони? Спочатку, найпершим зараз, що розробляє обласна державна адміністрація, ми є експертами в цьому питанні, допомагаємо їм, це на найближчу сесію перспективний план об'єднання територіальних громад. Потім автоматично пропонування і обговорення другого рівня субрегіонального, то, що вже пройшли інші області. Завершуємо з перспективним планом, який, ви знаєте, одна єдина область, яка не прийняла в Україні перспективний план, ніякий, тому що попередньою владою було гальмування і небачення цього процесу, тому і така найменша кількість в Україні. Але Закарпаття ніхто не буде чекати. Зараз з містами обласного значення і в Україні є 924 ОТГ. Практично по перспективних планах, якщо врахуєте Закарпатську область, їх буде всього-навсього 1500 плюс-мінус. Тому ми зараз вже пройшли ту точку кипіння, точку незворотності. І нова влада і нове керівництво країни вже фактично бачить, що недоцільно проводити якісь вибори, коли Україна, більше пів України живе в об'єднаних територіальних громадах, а більше в процесі добровільного створення об'єднаних територіальних громад. Тому у нас є точка дедлайн 2020 рік і основою, і я думаю зараз новою Верховною Радою для завершення цієї децентралізаційної реформи першого рівня і затвердження другого рівня в тій чи іншій кількості. Насправді є такі райони, які вже повністю об'єднані, вони не мають ніякої функції. Райдержадміністрація просто займається не знати чим і отримує за то заробітну плату, а переважно більшість розвиває територія, одна чи дві об'єднані територіальні, чи три на тій території. Тому цей етап треба завершувати. Є прогнозна приблизно кількість, це близько 100. Я не буду називати не рівно 100, не менше 100. Тобто цей процес якраз проходить до того моменту, що в 2020 році відбулися першочергові вибори, сформувалися субрегіональні рівні, і країна рівномірно розвивалася, а не так, як ОТГ далеко вже попереду, особливо ті, які були номер один у 2016 році, 159. Ми всіх любимо, ми хочемо, щоб всі розвивалися доцільно, красиво, рівномірно, і послуги надавалися як якісні послуги, як у місті Ужгород, так на Лазіщині, або Чорній Тисі, або будь-якому населеному пункту нашого Закарпатської області. Ось скажіть, у рамках децентралізації так відбудеться поділ на райони. Що зміниться для мешканців області? А нічого. Переважна більшість послуг це буде якраз наоборот ближе. Мер міста Тячого говорив, доцільність економічна і віддаленість. Звичайно, зараз за послуги села Лопухово, наприклад, земельний відділ або в якийсь інший відділ, то людині треба йти більше 60-70 кілометрів. Приходить в Тячів, а там сказали, сьогодні ми вам не дамо, тому що керівник пішов до Ужгорода. І чи він буде завтра, чи післязавтра, це не важливо. І вона може потратити цілий день кошти свої, щоб отримати ту чи іншу послугу. Насправді це має бути ближе, послуга має бути наближена, першочергово, не об'єднання заради об'єднання, що один голова об'єднався з іншим і ми створили ОТГ. За благо, за якість послуг, за більше коштів на території, за рівномірність коштів на території, за принцип субсидіальності і багато-багато критеріїв, які мають покращитися створенням тих об'єднаних територій. Тобто мешканці отримуватимуть свої послуги не в районах, а в громадах. Абсолютно. Назвіть, які це послуги? Фактично, там, де зараз проходить, є паралельно більшість цих мешканців переживають, де вони будуть отримувати довідки, як воно буде це розвиватися. Я переважно зараз більше говорю, кажу, якщо хтось не вірить мені або іншим експертам, будь ласка, зійдьте в об'єднану територіальну громаду. То село, яке приєдналося до того чи іншого центру, як вони живуть?
І всі питання нам залиш легше показувати, бо є історії успіху, які просто показують і дійсно показують розвиток. Кожна голова об'єднаної територіальної громади в рамках визначає пріоритетність надання відповідних послуг. Тобто хтось будує ЦНАПів, хтось перебирає повноваження виготовлення ID-карток, паспортів. Якщо ви не зможете зробити в своїй об'єднаній громаді, ми можемо працювати при міжмуніципальне співробітництво. Тобто не обов'язково вкладати кошти, будувати той центр надання адміністративних послуг чи будь-які інші послуги. Освітня субвенція діє і освітні послуги діють по іншому закону, закону про початкову середню освіту. Тобто все розписано, як воно має дійсно проходити на теренах. Да, звичайно, багато що треба внести змін, але фактично є приклади функціонування роботи, які доказали, що покращення якість, покращена інфраструктура на тих територіях, ну просто очевидно. Тому приклад або більше дізнатися, я просто запрошую ту людину, яка подала петицію інших органів місцевого самоврядування, відвідати діючі об'єднані територіальні громади, нехай буде навіть Франківської області, їх там більше, або нашої Закарпатської, і багато питань для них вирішиться в цілому, як буде розвиватися їхня територія конкретно, де вони проживають. Чи залишаться тоді РДА або ж районні ради? Навіщо? Ми ж робимо безпосередньо цю реформу. Адже зараз ви пам'ятаєте, як проходять кошти. Дублювання проходить з державного бюджету в обласний бюджет, з обласного бюджету в районний бюджет, з районного аж доходить до того чи іншого села. Тобто фактично є чотири прокладки, яких може заважати або може бути перепоною людський фактор. Навіщо, коли районна рада обрана, делегує повноваження райдержадміністрації, районна державна виконує і звітується перед районною радою? Коли це може бути практично обраний голова об'єднаної територіальної громади, обрана єдина, відповідно, рада міська, сільська, селищна, яка буде приймати відповідне рішення і господарювати на своїй території. А які тоді повноваження матиме влада у нових районах? Одно єдине – нагляд. Держава залишає за собою нагляд за рішеннями і буде безпосередньо відслідковувати, щоб, не дай Боже... Хто ці люди мають бути? Хто це буде? Люди мають бути представники державної влади, обрані, як зараз проходять, відповідно, прикладом, можна вважати, подібно, але, я думаю, трохи буде змінено підбір представників влади. Райдержадміністрації. Де погодження? Де? В кабміні. За пропонуванням губернатора в Кабміні, після того указ президента про призначення того чи іншого голови райдержадміністрації, яких у нас є зараз 490 районів на території України, 13 у нас. Я думаю, трохи буде підбір, давайте зачекаємо якраз закон про цих представників і побачимо, як воно буде, в кількості розподілів, які безпосередньо функції будуть. Ну, але експертне середовище і те, що пропонується депутатам, говорить те, що я до цього розмовляв. Вони будуть контроль вести, щоб не було порушено в рішеннях їх на відповідність законам і Конституції України. І це не можна буде просто це завітувати або зробити це рішення, подати в суд. І суд має доказати або представник правий, або права та чи інша рада. Вони будуть знаходитися безпосередньо у громаді або чи ж у районах? В тих районах і будуть контролювати. Ну, в районах вже не буде стільки зараз сільських рад. Вони ж будуть, наприклад, там, можливо, у Тячівському районі буде 9, в Рахівському буде 4. 9 додати 4 – це фактично 13 на двох районах буде об'єднаних територіальних громад. 13 голів, 13 рад. Не так багато, як зараз. Звичайно, там у Рахівському 20, у Тячівському близько 40 рад. Тобто масивність. Зменшиться рад. Я ж казав, буде створено кількість міні-районів, я їх називаю так, ОТГ, діючі функції, фактично з функціями діючих районів. І ті міні-райони, я дуже з певністю буду думати, що можливо і достатньо тільки трьох так званих контролерів, які будуть дивитися за цими рішеннями. Адже вони нічого не вирішують. У них немає ні бюджету, ні ресурсу. Ну, буде бюджет для функціонування структури, але не буде бюджетних коштів. Вони не будуть займатися проблемами убиральні, де поставити вікно, де полатати кришу, де зробити ці встречі. Це все буде безпосередньо виконувати об'єднана територіальна громада і приймати рішення, що треба першочергово розвивати.
Дякую, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили про процес децентралізації на Закарпатті, про кількість районів, які мають утворитися в рамках децентралізації. На сьогодні в мене все. До зустрічі.